Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Медіаінформ. Похід до магазину, відвідини лікаря або оформлення документів. Прості навіть буденні речі, які для людей із вадами слуху перетворюються у справжні випробування. Виправити становище можна за допомогою спеціальних програм, одне з яких і презентували в Центрі соціальних послуг. Ось такі ті ще новини. Невеликий планшет, завдяки якому люди із порушеннями слуху можуть отримувати соціальні послуги на рівні з усіма іншими. Уявити такий соціально-технічний прогрес важко. Куди простіше побачити? Нові технології розмістились на ресепшені Центру соціальних послуг, що на Косовській. Центр соціальних послуг став першим у Одесі, у якому почав працювати додаток Connect Pro – софт, який розробили українські айтішники для людей з вадами слуху. Працює додаток наступним чином. Глухонімий з будь-якого місця може зателефонувати до перекладача на мову жестів та з його допомогою пояснити усе необхідне. Для людей з вадами слуху, які вміють читати та писати, додаток дозволяє також спілкуватись із співробітниками за допомогою тестових повідомлень, які автоматично переформатовуються у голосові. Таким чином цей додаток спрощує життя у рази. Ми б хотіли, аби у кожному центрі обслуговування був такий планшет. Адже часто, коли ми кудись приходимо, там не можуть знайти перекладача, метушаться, як результат, втрачається багато часу та інформації. А тут все просто та легко. Мені дуже подобається цей сервіс. Додаток для комерційних та державних підприємств – платний. На закупки 4 софтів для Центру соціальних послуг та управлінь соціальної служби витратили 2 тисячі гривень із міської програми «Рівність». Поки що сервіс тестують. Якщо він буде визнаний вдалим, додаток закуплять і для інших закладів. У всіх соціальних учреждениях, медицинських і по всім нашим структурним підрозділенням, які працюють з людьми. У нас, крім 4 фронт-офісів, є комунальні учреждення і територіальні центри соціального обслуговування, і різні центри оказання услуг для дітей, для взрослих. Тобто це любе структурне підрозділення нашого департаменту. Вот. А що стосується інших, от тут присутствують у нас представники адміністративного центру, я думаю, що вони теж заінтересуються цими питаннями, і будемо працювати, розвивати. Самі розробники додаток планують тільки розвивати. Першочергова задача – вдосконалити софт і адаптувати його для відвідин лікарень, провадити спеціалізовану медичну лексику і зробити можливим функцію запису. Зараз у людей з вадами слуху існує проблема, що при поході до лікаря використовується багато незрозумілої термінології, і лікар не може донести правильне лікування до пацієнта. Це дискримінація. Саме тому наша ціль – це розробити додатки. Саме для лікарень. Такі додатки дійсно допомагають. Легкість у користуванні та практичність відкриває перед людьми із вадами слуху ті двері, які раніше для них були зачинені. У четвер Одеса попрощалася з Юлією Микита, медсестрою, яка загинула, рятуючи пацієнтів під час пожежі в Одеській обласній клінічній психіатричній лікарні номер 1. Юлії Микиті було 55 років. У психіатричній лікарні вона працювала 13 років і для багатьох пацієнтів була близькою людиною. 10 червня, коли почало горіти відділення, вона, не роздумуючи, кинулась у вогонь, щоб винести своїх підопічних. Ось тільки сил не вистачило. У неї була астма та проблеми з серцем. Надихавшись димом, вона втратила свідомість. Вона спасла людей. Просто спасла людей, тих стариків, які орали. Навіть в інтернеті є, як крики слышні були. Так что получается, пусть она бежит, они пусть помирают и смотреть, как оно горит, и они там. Ну и что, что 85 лет, да даже тоже чья-то мать, чья-то отец, дедушка, бабушка. Ну как можно так отнестись к человеку? Так к животному так не относятся люди. Провести жінку в останній путь прийшли співробітники установи та родичі. Кожен згадував Юлію теплим словом і не міг повірити, що її більше немає. В останні хвилини перед загоранням вона говорила своєю сестрою по телефону. У якийсь момент хтось почав кричати, після чого зв'язок зник.
Потом начался в отделении крик. Я начала ей перезванивать, но не могла дозвониться, она не брала трубку. Потом, когда я позвонила на Вайбер, взяла санитарка, говорит, если это родственники, срочно приезжайте, говорит, 7-е отделение. На жаль, прощання з медсестрою не обійшлося без скандалу. Родичі загиблої заявили, що ледве вибили фінансову допомогу на похорон, а санітарки, які працювали в ніч пожежі разом з Юлією Микитою, були нетверезими. Зі свого боку, працівники лікарні всі звинувачення відкидають. Так, а зачем ви обманюєте? Не треба обманювати. Я їздила к вам для Все, обговорите. Вы хотели, все, но нам сказали... не подошло ваше ритуальное бюро. Конечно. Да, извините. Вы хотели деньги. На 4 доски с этим. Мы деньги не хотели. Мы хотели, чтобы ее по-человечески похоронили. Вы что, нам дали денег или что? В результаті лікарня все ж компенсувала витрати по чекам, вартість поминального обіду, труни та інше. Чи був медперсонал нетверезий під час пожежі, стане відомо через тиждень, коли з'являться результати лабораторних досліджень. Зі свого боку, адміністрація коментувати дану версію не поспішають. А що про подвиг Юлії Микити знали всі, планують встановити пам'ятну дошку. Будівлю 7-го відділення, яке вигоріло повністю, планують відновити. Ось тільки точних термінів поки немає. На сегодняшний день администрация поставила нам задачу подготовить документацию, может ли быть восстановлено, какими средствами и сколько денег это будет стоить. Но, сами понимаете, идут следственные действия, туда не допускают ни сотрудников, ни никого. Поэтому определить можно только так, как говорит на глаз, но это смешно. Поховали Юлію Никити на кладовищі її рідного села Барабой. У неї залишились 2 дорослих сина. Третю лікарню таки розформовують. Депутати в ході чергової сесії проголосували за об'єднання медичного закладу із 5-ю лікарнею. Тільки от чиновники наполягають. Такі зміни виключно юридичні. Установа так і залишиться на Лідерсовському бульварі. Тільки не в статусі окремої лікарні, а частини іншої. Експонати художнього музею тепер в безпеці. Проблема з текучим дахом, яка не вирішувалась довгі роки, вже в минулому. Зараз йде оновлення залів, і один з них в урочистій обстановці сьогодні відкрили. Оновлені стіни, відполірована до блиску підлога, сучасний кондиціонер та спеціальне музейне освітлення. Проте головне – це нова прозора стеля з полікарбонатного пластику. Її загерметизували та зробили верхню частину затемненою, аби перешкодити попаданню сонячних променів до зали. Усе це оновлена серебрякова зала Одеського художнього музею. Нам дуже повезло, тому що ні одна робота не пострадала. Все спасло состояние ведра, которые здесь были. Конечно, ситуация была плачевная, вот, но сейчас мы находимся в абсолютно отремонтированном и отреставрированном зале. Здесь поддерживается климат-контроль, поэтому сейчас здесь уже все в порядке. Зала є унікальною не тільки через те, що вона є історичним надбанням, а ще у ній зберігаються ранні роботи Кандинського, Серебрякової, Реріха, Петрова, Воткіна та інших митців. Із ремонтом зала не тільки змінилася, але й отримала нову назву. Якщо раніше співробітники знали її за номером 27, то зараз вона гордо називається Серебряковою. Ви знаєте, зал зберіг своє названня Серебряковський до того моменту, коли ми оденем роботи нашого великого земляка Василія Кандинського в достойні рами. От сьогодні вже приходили наші друзі із мастерської Мірбагета, замірили, счет виставили. Є організація, яка нам обіцяла ці рами оплатити. На сьогодні колекція музею вважається однією з найбільш різнопланових та значних в Україні. Тут біля 10 тисяч предметів образотворчого мистецтва, живопису, графіки, скульптури, іконопису, декоративно-ужиткового мистецтва. Сама експозиція побудована в зручній для відвідувачів історико-хронологічній послідовності. Мене переповняє чувство, тому що я розумію, що це дуже важливий шаг для музею.
сделать его еще красивее, еще безопаснее для картин в первую очередь. И опять-таки несколько позволить себе переосмыслить экспозицию этого зала. Да. Действительно, были внесены определенные изменения, и вот эта цель выдержать единую линию модернизма, как по мне, мне кажется, что это очень важно. Кошти на ремонт приміщення збирали всі небайдужі одесити. Скільки всього грошей було витрачено, забажали залишити в таємниці. Наразі роботи завершені, однак облаштування зали ще триває. Її відкриття планують у липні цього року. Перший в Україні фестиваль студентського кіно відбудеться саме в Одесі. Конкурс має назву «Перший крок». Стартує він через 3 тижні, хоча вже свої роботи для участі подали 35 молодих режисерів. Основна мета – підтримати молодих і талановитих митців. Оцінювати роботи конкурсантів будуть українські кінозірки. Учасників не обмежують нічим – ані темами, ані жанрами, ані хронометражем. Усе, аби юні таланти показали, на що здатні. Этого фестиваля, что этот фестиваль до такой степени имеет такой мощный потенциал, что он сразу включен в основную программу фестиваля, который проводит наша мэрия, Департамент культуры и туризма «Хочу в Одессу» с 22 по 30 июля. Одесити та гості міста масово тікають від спеки до прохолодного моря. А там вже ніяк не встояти перед солоденькою пахлавою, солоненькими креветочками та холодненькими напоями, які залюбки пропонують пляжні продавці. Пляжне меню в тих ще новинах. В кого денег нет, это не есть беда. Разливное пиво есть у меня. Кривитос. Достаем свой лавандос. Пивасик, рыбасик, ребятки, отдыхаем. Скоро осень, школа. Ну як тут встояти? Пляжні продавці знають, як найліпше підібратись до серця та шлунку відпочивальників. Приманюють в основному уже звичними морськими делікатесами – тюлечкою, рапанами, мідіями та креветками. І це все не дивлячись на заборони з вилову морепродуктів. Все в нас ексклюзивно. Очень вкусно в нас рибка, креветка, пиво. По советским еще ценам. Бабушки, дедушки, не забывайте нас. Мы здесь. Люди просто тащатся. Говорят, в Турции не поедут никогда. Здесь у нас есть креветки. Лучшее в Одессе покупаем. Кукурузка, пив. Еще есть кальмар, чипсы. Все самое вкусное, свежее. Балують відпочивальників продавці і випічкою. Традиційна пахлава гаряча та медова, за словами торговців, користуються чудовим попитом зранку та надвечір. А у спеку пляжники чомусь обирають пиріжки та... Самса. Є самса з бараніна, є самса з сулугуні, є куріна самса. Все свеже, все гаряче, все дуже вкусне, слоєного теста, начиночки дуже-дуже багато. А сами готовите или как-то у вас? Есть специальные пекаря, которым этому обучены восточной национальности. Только для продажи на пляже Ланжерон. Але найбільш ходовий товар – це холодні напої. Продавці приманюють ціною. Якщо випити бокал чогось освіжаючого у прибережних кафе обійдеться у 500 гривень, то з рук пляшка буде коштувати у більш приближені до ринку декілька десятків гривень. Тільки от подобається обідати на пляжі далеко не всім. Це класно осінь. На пляже брать что-то. Потому что жара, люди ходят с этими всеми продуктами, с рыбой. И, ну, блин, это вообще фигня какая-то. Пища богов, все. Все, что я могу сказать. Боже упаси, нет. Потому что это, ну, антисанитария полная. Продавці теж підтверджують, хоч вторгувати за день все ж таки вдається вдосталь, з кожним роком попит на пляжні делікатеси падає. Причин на те вистачає. Воно-то, звісно, смачно, але лікарі попереджають, любов до пляжних смаколиків може обернутися інфекційною лікарнею. Поласувавши несвіжою кукурудзою, до інфекційної лікарні можна потрапити на декілька днів. Куди серйозніші наслідки будуть після м'яса та особливо риби. Це як мінімум тиждень на лікарняному ліжку і як найгірше сильне харчове отруєння або навіть ботулізм, вакцини від якого в нашу область ще навіть не привезли. Всі прекрасно все розуміють. Лето, жара, температура очень, окружающая среда очень высокая, и возбудители кишечных инфекций
а их очень много. И вирусы, и бактерии. Большая часть бактерий чувствуют себя замечательно при такой температуре и размножаются очень быстро. Поэтому летом, как правило, наблюдается рост острых кишечных инфекций. Підвищення отруєнь ілюструють і цифри. За день до інфекційної лікарні надходить по 30 пацієнтів. Тому лікарі наполегливо рекомендують утриматись від їжі на пляжах, особливо від тієї, що продають з рук. Перші симптоми отруєння такі. Якщо висока температура, треба доступними методами, особливо якщо касається дитини, знизити цю температуру. Ну, на пляжі ви цього робити не будете, звісно, ви приїдете додому, або там, де ви зупинились, і постаратися знизити температуру. Якщо температура не знижується, каждая мама знает и каждый пациент знает, какие препараты жаропонижающие ему показаны. Температура свыше 38 у ребенка не должна быть. Ее нужно снизить немножечко хотя бы. И давать обильное питье. Якщо ж температура не падає більше доби, лікарі радять чим дуже звертатись до профільних спеціалістів. Але все ж таки куди легше уникати смаколиків сумнівного походження, аби не псувати здоров'я та відпочинок. Двоє чоловіків настільки добре відпочивали і багато випивали, що бачити поліцейських були дуже не раді. Після зауваження друзі замість того, щоб припинити розваги, почали бити дільничного, завдали йому серйозних тілесних травм. Наступний візит поліцейських все ж прервав відпочинок. Можливо, навіть років на 5. Наразі вони в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримані. Їм оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Коти захопили світ. Сотні фотографій, відео та картин щодня присвячуються саме пухнастим улюбленцям. Захопила котоманія і Всесвітній клуб одеситів. Там відкрилася виставка, головними героями якої є саме пухнастики. Найвусатіші ті ще новини. 3-4. Виставка відкрита! 50 відтінків котів. Ні, це не нова частина скандального фільму, а виставка «Котаріс». У клубі одеситів такий захід проходить не перше. З минулого року змінилось тільки наповнення. Авторка робіт Ольга Ярова цього разу виставила 55 робіт, коли рік тому тільки 15. Усі у незвичному стилю, якому художниця навчилася ще у мистецькій школі. Саме тоді їй в голову прийшла ідея творити картини звичайного паперу, а в якості героїв виступили улюбленці – котики. Ну, коти, вони... такие пограничники, ну, я не знаю, они из какого-то другого мира и в нашем мире одновременно. Ну, не знаю почему, они меня как-то вдохновляют и планируют. Ну, я просто думаю, если не коты, то кто тогда? Ну. Творчість Ольги – це магія з етикеток, документів, газет та й просто квітків з трамвая. Щоб створити картину середнього розміру, потрібно приблизно 2 дні. Спочатку необхідно взяти полотно, зробити на ньому ескізи і розірвати газети на маленькі шматки. Другий етап більш складний – необхідно в правильній послідовності і кольоровій гамі приклеїти папір. І зробити такі картини такого рівня може тільки професіонал своєї справи. Мене радує ця виставка. Она очень человеческая, несмотря на то, что кошачья. Это хорошая живопись. И когда человек профессионален, когда человек владеет техникой, он, конечно же, легко пишет все то, что ему нравится. Виставка котів зацікавила не тільки людей, а й тварин. Наприклад, собака по кличці Берта – мистецтвознавець, і для неї подібний захід – суцільне задоволення. Вона розгулювала між полотен і реагувала на кожну картину – подобається чи ні. Але висновок був очевидний – більшість робіт подобались. Цінитель іскусства, іскусствовед. Когда приходят художники, приносят картину, она первая рассматривает и делает как бы свои выводы и говорит, принимает она это или нет на экспозицию. Всі роботи, які представлені на виставці, можна придбати. Вартість починається від $200. Але паралельно можна придбати магнітик, точну копію представлених картин. І ціна у цих виробів більш приємна. Всі бажаючі можуть познайомитись з роботами у Всесвітньому клубі одеситів до 1 липня. Вхід вільний. –
Ви дивилися ті ще новини. Ще більше сюжетів дивіться в наших наступних випусках о 20.30, 21.30 та 23.00 в нічному випуску. Та зранку у 7, 8 та 9 годині. Телефон редакції 737-70-16. Також ви можете подивитися наші сюжети програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу MediaInform.in.ua. Дякую, що були з нами. Усім тільки гарних новин. До нових зустрічей.